Посли Євросоюзу погодили заснування тренувальної місії для українських військових. Про це повідомляє кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозв'як. Відповідне рішення було прийнято на неформальній зустрічі лідерів ЄС 7 жовтня у Празі, де вони досягли консенсусу щодо створення спільної тренувальної місії для підготовки українських військових. Міністри закордонних справ ЄС повинні зустрітися в найближчий понеділок та обговорити всі деталі. Наразі відомо, що місія матиме штаб-квартири у Німеччині й Польщі Так також у рамках цієї програми Європейський Союз планує навчити до 15 тисяч українських військовослужбовців.